Поблизу річки Плящівка відбулася одна з найбільш трагічних битв в історії козацтва. Війська Богдана Хмельницького у 1651 році зазнали поразки у боротьбі з силами Речі Посполитої під Берестечком. Тоді загинуло близько 10 тисяч козаків Хмельницького. Пізніше люди з навколишніх сіл почали знаходити на городах та лугах людські кістки. Тоді чомусь вирішили зносити їх на острів Журавлиха, де згодом побудували монастир, аби упокоїти душі захисників України. Виникла ідея побудови такого храму-пам'ятника, який би мав би велику усипальницю. Власне, ми зараз знаходимося в підземній частині храму, усипальниці. Як можемо бачити, тут такий побудований саркофаг, така гробниця, вона більше 4 метрів у формі чаші, що, напевне, символізує чашу терпіння українського народу. Ідея побудови святині належить архімандриту Валерію, насельнику Почаївської лаври. Саме він організував хресний хід з Почаєва до Пляшеви і в період 1909-1914 років на острові Журавлиха побудували храм. Паралельно з цим сюди перенесли дерев'яну Свято-Михайлівську церкву. В ній досі зберігається унікальний іконостас, виконаний в стилі українського барокко. За легендою, в цьому храмі сповідався Богдан Хмельницький перед битвою з поляками. Вона була побудована в 1650 році, але побудована була в сусідньому селі Острів. Ось, а коли в 1909 році розпочалося будівництво комплексу Свято-Георгіївського монастиря, була перенесена сюди, на цю територію, на острів Журавлиха. Від Свято-Михайлівської церкви до головного храму монастиря веде підземний хід. Саме з практичних міркувань побудований був цей підземний перехід. Ось для зручності ченців під час богослужінь, оскільки після служби спускалися в гробницю, де зберігаються останки козаків для звершення заупокійних служб. Ну і разом з тим мало і захисну функцію, тому що якщо нападали на один з храмів, то легко було, можна було перейти в інший храм. Підземеллям можна потрапити в головну святиню монастиря – Георгіївський собор. Цей храм унікальний, адже складається з трьох частин – підземної церкви великомучениці Параскеви, середнього Георгіївського храму та церкви на хорах на честь мучеників Бориса та Гліба. Храм, в якому ми знаходимося, ще називають зимовим храмом, оскільки починаючи від 10 листопада, впродовж зимового періоду, до потепління, богослужіння відбувається в цьому храмі. Оскільки він такого під землею знаходиться, тут більш-менш зберігається однакова температура, що взимку, що літом. Унікальність Георгіївського собору не лише в трьохрівневості. За задумом, середній храм мав слугувати лише за вівтар. Прихожани повинні були стояти на вулиці, а куполом храму повинно було бути небо. Та задум так і не вдалося реалізувати повністю. Святиня дивом вистояла в період світових воєн та за часів радянської окупації. Настоятель ще зібрав кошти в тих умовах і провів реставрацію живопису церкви в 56-58 роках. Також було відремонтовано дах і навіть завершено розписи третього поверху Георгіївської церкви, церкви Бориса Гліба. Масштаб робіт не сподобався владі і монастир було закрито. Ось монахів було примусово виселено. Ці будівлі були передані місцевому колгоспу. Ну, а місцевий колгосп почав тут вже господарювати по-своєму. Тодішні керівники облаштували в храмах складські приміщення та птахоферму. Стараннями місцевих краєзнавців та директора історичного комплексу тоді вдалося відстояти і монастир, і музей. Зараз тут вже нічого не нагадує про радянські часи. Ченці, яких у святині лише декілька, проводять весь час в послугу, правлять служби та займаються господарством. Ну, найперше, найголовніше послуг – це вияв смирення. Найперше вияв смирення перед Богом, перед священоначалієм, перед, якщо це послушники чи насельники монастиря, перед їхнім ігуменом, намісником. Ось, звичайно, що головне, чим займається кожен з монахів, це молитва. Ось наше завдання – молитися за спасіння наших душ і за спасіння всього світу. Але зрозуміло, що ми маємо і інші господарські якісь завдання. В монастирі постійно відбуваються заупокійні богослужіння. Поминають не лише козаків Хмельниччини, а й всіх захисників України, в тому числі тих, хто загинув на сході країни. Михайло Присяжнюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.